Панахиду за героєм відспівали у Свято-Покровському кафедральному соборі. Після цього мітинг-реквієм на головному майдані Хмельницького. На жалобну процесію чекають сотні людей. Тут зібралися рідні, друзі і випадкові перехожі. Хвилина мовчання, гімн держави, за яку віддав життя. Квіти і слова подяки. Золотими літерами вписати фамілії цих героїв, історію нашої держави, душу і тіло положили вони за нашу свободу. Вічна пам'ять. 37-річний Володимир Панчук з позивним «Араб» був одним з перших добровольців Хмельницької області, які поїхали на Схід. Місяць тому приїжджав додому у відпустку. Друзі розповідають, поганих перечуттів у Володимира не було. Був життєрадісним і впевненим у перемозі. Він був хорошим другом, чесною людиною, добрим батьком і настоящим героєм, і сином своєї матері. Я горжусь навіть тим, що я його просто знаю. Останнім у житті Володимира стало протистояння поблизу Дебальцевого. Їхній батальйон створював коридор для виводу українських військових. Від мінометної міни, як послухав очевидців, що ще Володимир був живий, але коли підійшли бойовики до нього, відповідно розстрілялися живого військовослужбовця, не надаючи медичну допомогу. Ця звістка приголомшила рідних і знайомих, адже вони були впевнені, що Володимиру вдалося вибратися з-під Дебальцевого. Ще в новинах, от недавно в інтернеті, ми включаємо і бачимо, от він навіть в цьому шарфі був, от щас, от на ньому от був полосатий, він каже, да, ми відходили, тяжело було, но ушли. От це його слова були, от ми в інтернеті з чоловіком це дивилися, і тут нам через день, буквально через два, говорять, що він загинув. У Хмельницькому Володимира залишилися батьки, дружина, трійку дітей. Наймолодша трирічна донечка. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.